НАСА знайшли нові докази того, що на Марсі існувало життя. Космічний апарат виявив у скелях червоної планети органічні молекули. Знахідкам близько 3 мільярдів років. Щоправда, їхнє походження встановити поки що неможливо. Вчені припускають, що молекули могли бути частиною живих організмів або їхньою їжею. Крім цього, марсохід дослідив сезонні коливання метану в атмосфері. Цей газ також може мати біологічне походження, вважають науковці.